Мешканці будинків у Шевченківському районі столиці, поруч із якими розірвалися російські ракети, потроху оговтуються від пережитого шоку і, хто як може, ремонтують свої квартири. Лагодять зірвані вибуховою хвилею замки, затягують вікна плівкою, збирають шматки штукатурки. Багато хто з людей не приховують, що не поспішали склеїти шибки після попередніх ударів. Олексій мешкає у квартирі в Шевченківському районі столиці, саме по сусідству з тим місцем, куди фактично 2 місяці назад вже прилітали ракети окупантів. Після того разу хлопець не ризикує тут ночувати. Та за збігом обставин заскочив сюди зранку і явно пожалкував про це. Почув свист, я зрозумів, що це ракета, і я швидко вибіг сюди до дверей. Потім вийшов на лісничні сходи і чекав, чи йти донизу або залишатися тут. Щойно вийшов у під'їзд, почув ще кілька вибухів. Коли все стихло, наважився заглянути за двері. Побачене не втішило. Прилетів осколок від ракети, розбив двері, повибивало металопластикові вікна. Кришу тут злетіла криша. Тож Олексію нічого не залишалося, як взятися за прибирання власного житла, лагодити двері та думати, чим закривати розтрощені вікна. На щастя, доброчинці не залишили мешканців пошкоджених будинків без допомоги. Уже не перший раз, це вже третій раз таке. І третій раз вони плівку дають, і ми ставимо на вікна. Що у вас з квартирою? Настільки? У нас вже 2 рази було таке, це третій, тому все, що розвалилося, то попередні рази було. А зараз ще трохи там двері вибило. Мешканці постраждалих будинків зізнаються, з минулих обстрілів на вікнах вже висіла плівка. Вот это опять полностью все эти самые, вся клеенка повыбивала дырками полностью. Тобто у вас ще 2-го разу вже вікон не було? Уже стекла не было. А куда ж делать? Та дехто з місцевих таки ризикнув і вирішив не миритися з незручностями. І зрештою пожалкував про своє рішення. Власник цієї квартири все ж таки вирішив посклити вікна, які були пошкоджені після минулих прильотів. Та от простояли вони всього лише 3 тижні. Тепер знову шибки, розтрощені вщент, лежать на підлозі. Та от абсолютно всі місцеві сходяться в одній думці. Це втрати мінімальні, головне – це життя. Олександр Храпач, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».